Один із найгарячіших напрямків східних напрямків – невдалі штурми ворога довкола міста Бахмут. Окупаційні війська завдають потужних артилерійських та ракетних ударів і не полишають спроб покращити свої позиції на Бахмутському напрямку. Однак за останній місяць просунутися окупантам на цій ділянці фронту так і не вдалося. Ворожі атаки захлинаються вогнем у відповідь від українських бійців. Про те, як тримають оборону на цьому напрямку, далі у сюжеті Євгенії Китаєвої. Бійці показують відео з безпілотника. На ньому видно, як окупанти відповзають назад після чергової невдалої спроби атакувати. Вони штурмують, ми відбиваємо. Їхні всі спроби штурму невдалі. Відпрацьовуємо по повній програмі. Напрямок досить важкий, але останнім часом вони трошки топчуться на місці. Вони не можуть подолати наші перешкоди, наші позиції. Ми робимо все для цього, все, що від нас залежить. Тактика окупантів незмінна. Постійні ракетні і танкові удари. Спочатку відпрацьовує їхня артилерія, всипаючи все смертоносними снарядами. А потім кремлівці відправляють піхоту на штурм у надії, що кудись вони таки влучили і з'явилася прогалина в українській обороні. Однак такого не стається. Військові щораз відбивають атаки. Буває, що великою кількістю штурмують. Буває, що менше, малими групами. Постійно ДРГ кошмарять. Ми їх знешкоджуємо. Вони пробують по всій лінії від Бахмута до сюди. То там пробують. Постійно. Вчора були штурми, позавчора. Так майже кожен день. Коли окупанти не знають, де причаїлися українські бійці, починають прострілювати з кулеметів усе, що бачать перед собою. Поливають свинцем кожну посадку і кожен кущ, наче той свинець у них безлімітний. Всліпу намагаються трішки обстріляти позиції, навіть не знаючи, де ми знаходимося, аби цим виманити нас, аби ми теж стріляли у відповідь і таким чином потім вже накрити цю позицію більш важкою зброєю. Таких обстрілів армійці не бояться. Фіксують, звідки окупанти ведуть вогонь і направляють туди свою артилерію. Армата! Значно більше дошкуляють бійцям не ворожі кулемети, а ворожі танки і ствольна артилерія. Вони стріляють майже без зупину, але і кремлівські танки вдається знищити. Спрацювала наша мінометка. Коригувальник і 120-ті міни пристрілялися, він вийшов на точку, і коригувальник гарно спрацював, і відповідно зразу злагодженість вийшла на вищому рівні. Не існує у природі кращої картини, кажуть бійці, ніж спостерігати на власні очі, як горить ворожий танк. Настає відчуття оргазму. Військовий. Тому що вдається знищити, і ти знаєш, що ти знищив танк, який потім, якщо б його не знищили, то відповідно він би наших міг знищити. А так ми знищили потужну силу і відповідно легше стає. Хлопці, які з нами спілкуються, мобілізовані. Обидва освітяни. До повномасштабного вторгнення працювали вчителями у школі. Нині ж вправні воїни. Звісно, коли ти не в армії, коли ти на цивільному житті, ти про це менше задумуєшся, ти не уявляєш, що тут відбувається, через що проходять хлопці тут. Ось, і лише тут ти розумієш, наскільки це все насправді страшно. Ось, і загалом війна, вона виглядає як війна. Не навчати учнів, а вчитися самим військовій справі довелося швидко. Опанувати різну зброю і вчитися виживати. Однак хлопці кажуть, не задумувалися, а ухвалювали рішення, які наблизять країну до перемоги. Тут нема коли думати. На твою країну напали, значить треба йти боронити. Євгенія Китаєва, Ганка Кудрявцева з Донецької області, 5 канал.